Ліхтарі, лави та мультяшні персонажі-велетні. Міський сквер металургів у 2021-му отримав шанс на друге життя. За проєктом зробити з нього ляльку мали вже цьогоріч. Та війна плани скоригувала. Проте містяни та гості міста все одно приходять сюди у зелений куток. Прогулялися стежками скверу, що на проспекті Нігояна, і знімальна група відкритого. Сквер металургів у Дніпрі стояв занедбаним зо три десятиліття. Місцеві прохали його оновити давно. За последние 25 лет я часто сталкивалась с этим сквером на своем пути. Но пройти через него было страшно, даже среди белого дня. Всеми заброшенный и изгаженный. Идеальное место для маньяков и алкашей. И вот, сегодня этот сквер, да, еще в нем не все идеально, но он начал жить. У 2021-му сквер металургів почали розчищати від багаторічних чагарників та готувати до реконструкції. За проєктом тут мали з'явитися скейт та графіті-майданчики, фудкорти, зо для вигулювання собак. Планували прокласти нові електромережі, водопровід, каналізацію, висадити дерева, а ще облаштувати пандуси для маломобільних. Наразі тут уже встановили лави, ліхтарі, проклали пішохідні доріжки. Людей, що гуляють у парку, побільшало. Це хорошо, це дуже хорошо, що тіні і деревня. Я не знаю, що тут було раніше, але зараз от мені там дзвонять, говорять, сходи, там і білки бігають. І говорять, дуже красиво. Нравиться обновлений від парка. Так уютно, приємно гуляти з сім'єю, з друзями, проводити тут час. Тут треба якось благоустроїти так, щоб дітям було якусь там. Ну, якщо там зроблять хорошу дитячу площадку, то буде взагалі прекрасно. Буде найкращий парк. Родзинка скверу, Котобус, Тоторо та дві тануки. Це мультиплікаційні персонажі, створені за мотивами мультиків всесвітньо відомого японського режисера Хаяо Міядзакі. Тут із задоволенням гуляє малеча із батьками і фотографується на фоні улюблених героїв. Тут цікаво, можна залазити і грати. Поки реконструкція на паузі, у сквері підтримують порядок, косять траву та прибирають сміття. Щоб було чисто, щоб був порядок. Для цього і робимо. Галяки сьогодні вивозили, все. І тут і будуть ставити розваги всякі. А дніпряни та гості міста уявляють, яким буде сквер після оновлення. Для людей було б неплохо, от кому-то жарко, хто-то там хоче попити водички. Там. Ну і, от, і в те ж саме час, може бути, навіть це сам от, такой от, типа маленького небольшого там фонтанчика, или вот этот вот опрыскиватель такой. Ну, это на лето, конечно. Осучаснення скверу мали завершити у серпні 2022 року, та війна Росії в Україні скоригувала плани. Дніпряни та гості міста з нетерпінням чекають на затишний сквер уже після перемоги України, а вона вже незабаром. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».